Реконструкція на вулиці Короленка незаконна. Так постановив Дніпропетровський окружний адміністративний суд. Рішення судді відміняє перебудову вулиці. Ремонтних робіт ми поки що не бачимо. Втім, на об'єкті присутня будівельна техніка та люди у спецодязі. Давайте в них поцікавимось, чи ведуться роботи на майданчику. Чи ведуться зараз роботи на об'єкті? Чи ведуться роботи зараз? Техніка. Парни, я работник, я не начальник. Ну, а вы сейчас работаете? Не, пока курю. Ну, а у вас обед на разе, так? Ну, типа да. Ну, а сегодня вы работаете? Это начальство. Розмовляти із журналістами будівельники відмовились, але невдовзі обідній час закінчився, і вони стали до роботи. Перебудова вулиці продовжується попри судове рішення. Пересічні дніпряни скаржаться на незручності. Щоб перейти вулицю, треба мати неабияку спритність і винахідливість, щоб не вляпатися у багнюку та не зачепитися за дошки та арматуру. Перегорожено движення і машин, і пішохідне теж не дуже удобно, узко все. Дуже вузький прохід, коли ми щось несемо, це дуже незручно. Будь-яка стройка викликає незручності і метрополітену на всьому проспекті. Не особо. Ой, ми тут так рідко ходимо, що нормально. Ну, негарний вигляд і не дуже зручно тут ходити. На обід далеко ходити неудобно. Рішення суду створило колізію. Роботи незаконні. Втім, що робити з недобудовою у самому центрі міста? На думку дніпрян, реконструкцію варто завершити, щоб будівництво не тривало роками через судові тяганини. Але як потім ходити незаконною вулицею? Достраювати, звісно. Один суд скаже відмінити, другий суд завтра скаже, що продовжити. Для початку, мені здається, потрібно вирішити раз з документами, як це все законно і законно. Но раз уже начали, то надо как-то уже доделать, что ли, потому что не бросать же это все на данном этапе. Хотілося б, аби це швидше закінчилось, тому що, як завжди, розпочинається ремонт, наприклад, галереї кухонних на Столярова, але не закінчено. Тому я бажаю, щоб швидше закінчили, і ми побачимо кінцевий результат. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу.